що у лютому минулого року ми сиділи, так розмовляли гарненько, і що сказала Анжеліка, що, ну, тобто ти правильно там сказала, що народ інфантильний, вони, навіть там дослівно можна знайти цитату, що всі хочуть, щоб наступний президент взяв чарівну паличку, сказав та-да-дах, і все розцвіло, стало рожевим і красивим. І ти сказала, що, ну, оберемо, вони хочуть що, обирати Вакарчука, щоб все було добре, чи Зеленського, ну, буде смішно тоді всім. І ось рік минув. Смішно чи весело? Поки що ні. Я думаю, що найменш смішно Зеленському. Тому що кожна людина творча, вона звикла жити, купатися в любові прихильників, особливо популярна людина. І ти звик, що тобі аплодують, тебе носять на руках, в тебе беруть автографи, всі роблять селфі, розказують, який ти класний, талановитий, класна, талановита. А тут все інше. І ти бачиш життя не з закулісся і не зі сцени, ти бачиш зовсім інше життя. І хоча президентам теж стелять пиринки, коли вони кудись їдуть, але доводиться стикатися з інформацією, яку ти взагалі ніколи не чув і не міг чути, тому що це закрита інформація. Я думаю, що йому зараз найскладніше. От, і якоюсь мірою я йому співчуваю.